Середа, 23 листопада, і в ефірі каналу «Житомир» інформаційні підсумки дня. Вітаю вас! На початку говоритимемо про такі теми. Як законодавчі новації вплинуть на існування громадських організацій? У Коростишівському районі розкрадали ліс, це виявили правоохоронці кількох відомств. Сніг розтанув, ремонт продовжили. У південно-західному напрямку області продовжили ремонтувати мости. Усі благодійні та громадські організації, які не мають на меті отримувати прибутки, до 1 січня наступного року повинні переглянути свої статути, внести зміни та обов'язково зареєструвати їх у відповідному органі юстиції. Це вимога оновленого Податкового кодексу України. Тих, хто не пройшов цю юридичну процедуру, просто видалять із реєстру, і їм потрібно буде починати все заново. Безкоштовні послуги діють лише до нового року. Попри те, що кампанія з оновлення державного реєстру триває не один місяць, більшість представників неприбуткових організацій все ж не поспішають з документами, стверджують у Головному територіальному управлінні юстиції. А ті, хто вирішили дотриматися поставлених вимог законодавства, долають складний шлях адміністративних перепон. Як не вилетіти з реєстру неприбуткових організацій і у своїй подальшій роботі отримувати певні преференції від держави, тему продовжує Ірина Остапчук. Громадська організація «Благодійний фонд «Заложники Чорнобиля» понад 25 років надає доброчинну допомогу постраждалим внаслідок Чорнобильської АЕС районам області. За залучені інвестиції представники фонду підтримують ліквідаторів аварії, передають обладнання та ліки медичним закладам. Через зміни у законодавстві і невчасну перереєстрацію статуту фонд через місяць може не витримати податкового тиску, каже директор фонду Євгенія Дончева. Поняли, что действительно надо все резко менять, потому что 1 января нас ждут, скажем так, неприятности. Нас исключат из реестра неприбутковых организаций, а это значит, что все пожертвования, все деньги от грантовых допомог будут оподатковываться по правилам, что мы являемся коммерческой организацией. Евгения Дончева розповідає, що вона готова виконати всі вимоги закону, але вони занадто обтяжені адміністративними перепонами. Но когда коснулось дело уже оформления самих документов, оказалось, что благотворительные организации регистрируются в городской службе, которая находится на Литошинского 15Б. Естественно, я собрала свои документы и пошла на Литошинского. Вот здесь у меня есть первое нарекание в адрес нашей юстиции, потому что... Было выделено помещение, это бывшая молочная кухня. Конечно, там произведен ремонт, но, скажем так, территория, которая бы позволяла принимать огромное количество людей, она просто-напросто не приспособлена. У Головному територіальному управлінні юстиції натомість наголошують, що ці процедури потрібно обов'язково виконати, і вони не є надто складними. В липні місяці цього року постановою Кабінету міністрів України була прийнята постанова, в якої був введений в дію реєстр неприбуткових організацій. Тобто в цей реєстр мають бути внесені всі громадські формування, які були створені без мети отримання прибутку. Якщо сьогодні громадське формування відповідає цим трьом пунктам, тобто зареєстровано відповідно до чинного законодавства, немає розподіл прибутків між засновниками або учасниками, і якщо ліквідовується, передає інше громадське формування, воно відповідає цим нормам, і воно буде автоматично внесене до даного реєстру. Якщо ці норми не відповідають нормам Податкового кодексу України, тому й треба громадським формуванням звернутися до управління державної реєстрації Головного територіального управління юстиції в зв'язку із змінами до їх установчих документів. Для цього потрібно подати заяву основної форми і протокол рішення, там, чи загальні збори, чи конференції, чи управління в кого що по статуту, і подати ці документи нам. Ми ці документи розглядаємо в 3 дні. І вносимо зміни до основчих документів. Коли ці зміни будуть внесені до основчих документів, відповідні зміни будуть відображені в єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань, і автоматично це громадське формування буде вже долучено до реєстру неприбуткових організацій. Ірина Остапчук, Віктор Підвисоцький, новини Житомирщини. Споживче товариство, яке теж...
У прокуратурі повідомляють про незаконні рішення, які були прийняті Коростенською райдержадміністрацією. Мова про затвердження детального плану розміщення території земельних ділянок загальною площею 2300 гектарів, виділених під гірничо-збагачувальний комплекс для видобування титанової руди. Місцева прокуратура заявила позов про визнання незаконним такого рішення і скасування розпорядження райдержадміністрації. Також заявлено ще один позов про визнання незаконним та скасування рішення сільської ради про надання дозволу товариству на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду. Встановлено, що у травні 2015 року чиновники Коростенської райдержадміністрації, порушуючи вимоги земельного і містобудівного законодавства, своїм розпорядженням затвердили детальний план розміщення гірничо-збагачувального комплексу для видобутку титанових руд. Такі рішення приймали, не дотримуючись обов'язкових вимог, зокрема, не проводили обов'язкові громадські слухання. Крім того, цим же розпорядженням заплановано передати в оренду для видобутку титану землі сільськогосподарського призначення площею понад 1000 гектарів, на відчуження яких законом накладено мораторій. Прокуратура принципово відреагувала на виявлені порушення чинного законодавства і звернулася до суду для припинення незаконного заволодіння і нераціонального використання надр з покладами титанових руд. Позови перебувають на розгляді у суді, повідомляє прес-служба прокуратури області. А ось у Коростишівському районі з державного підприємства незаконно вивозили лісоматеріали для перепродажу. Правоохоронці затримали неподалік одного із держлісгоспів у селі Новогородецьке Коростишівського району вантажівку з напівпричепом. Завантажено майже 50 кубами деревини. Водій не зміг надати документи про походження лісу, а також, згідно з накладною, відправником та одержувачем деревини була одна і та ж юридична особа. Співробітники спецслужби під час обшуку виявили на території держлісгоспу місце, де зловмисники складували незаконно вироблену деревину. На базі було знайдено ще кілька десятків колод. За попередніми оцінками, загальна вартість вилученої деревини становить майже 100 тисяч гривень. Відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 246 Кримінального кодексу України. Тривають оперативно-слідчі дії для встановлення та притягнення до відповідальності усіх фігурантів протиправної оборудки, повідомляє прес-служба управління Служби безпеки у Житомирській області. Ремонт мостів у південно-західному напрямку Житомирщини триває. Мова про автодороги, що ведуть до Високої Печі та міста Чуднів. Як тільки об'єкти було розчищено від снігу, підрядні організації на замовлення служби автомобільних доріг у Житомирській області відновили роботи з середнього поточного ремонту. Роботи з поточного середнього ремонту мосту поблизу села Карвинівка, це Романівський район, знаходяться на завершальному етапі. Тут найближчим часом відбудеться влаштування асфальтобетонного покриття на підходах та мості. А також завершуються роботи з укріплення конусів, встановлення бар'єрного і перильного огороджень. На сьогоднішній день на мості біля села Рудня Пошта, це Житомирський район, ведуться роботи з бетонування плити проїзної частини на одному з прогонів. Тут необхідно завершити влаштування монолітної плити, тротуарів, перильного та бар'єрного огородження та укріплення конусів. Такими є деякі теми дня, а ось далі говоритимемо ще й про такі події. У Житомир дали старт будівництву сучасного центру дитячої реабілітації. 40 років тому створили українську гельсінську групу у Житомирі, цю подію відзначили. У Житомирі побільшало патріотичних заходів всеукраїнського масштабу. У Житомирі побудують реабілітаційний центр для дітей з особливими потребами. Задля цього вже виділили земельну ділянку. А ось матеріальною базою стане досвід благодійного фонду «Місія в Україну». Діяльність цього фонду комплексна. Це і медико-соціальна реабілітація дітей з особливими потребами та їх родин, і допомога жінкам, які опинилися у складних життєвих обставинах, і адаптація в подальшому людей з обмеженими можливостями у суспільстві. Закордонні спонсори у будівництво реабілітаційного центру зроблять свій внесок – 1 мільйон доларів. А земельну ділянку під забудівлю, а це майже 1 гектар, у районі Корбутівки виділили на сесії. Міський голова Сергій Сухомлин нещодавно повернувся зі Сполучених Штатів Америки, де зустрівся із представниками правління Міжнародного благодійного фонду «Місія в Україну», представництво якого є і в Житомирі. У нас була встреча з правлением фонда «Місія в Україні». Це американський фонд. Американський фонд, штаб-квартира которого знаходиться в Індіанаполісі.
правление фонда входят и бизнесмены, американские бизнесмены, и врачи, там несколько врачей, то есть это знаменитые американские хирурги. Много лет они уже помогают Украине, помогают в частности городу Житомиру. По их статистике больше 1500 они спасли детей в городе Житомире. И на самом деле они проводят огромную работу. В этом году мы выделили фонду земельный участок в районе Карбутовки, около гектара земли под строительство реабилитационного центра. И американский фонд, миссия в Украине, заявил о том, что они готовы финансировать проект строительства реабилитационного центра для детей стоимостью в 1 миллион долларов. После этого депутаты, депутатская комиссия, которая выходила... У Житомирі привітали представників української гельсінської групи, керівництво міста та області. І нагородили усіх членів нагрудним знаком відзнака за заслуги перед містом Житомиром та іменним годинником від Житомирського міського голови. Нагадаємо, що 9 листопада 1976 року письменник і філософ Микола Руденко на прес-конференції в Москві оголосив про створення в Україні цієї правозахисної організації. Група мала діяти на основі прикінцевого акта Наради з безпеки та співпраці в Європі, якого 1 серпня 1975 року після тривалих переговорів і зволікань підписали у столиці Фінляндії місті Гельсінкі 33 держави Європи, а також США та Канада. Українська гельсінська група об'єднала людей різного світогляду і національностей. Вперше за десятиліття репресій, політв'язні, їхні друзі, родичі та усі, хто не бажав більше жити у брехливій ідеології, заговорили на увесь світ про безправ'я українців в СРСР. Якщо проаналізувати нашу діяльність, то вона повністю розходилася з тим законодавством, яке було в Радянському Союзі. Тобто, в принципі, зрозуміло, що нас за це переслідували. Ну, багато речей, які нам вже потім ми дізнавалися з архівів КГБ, на кожен з нас була заведена кримінальна справа. От, і те, що ми не попали за грати вже на початку 90-х, тільки тому, що була декриміналізація цих статей. І КГБ знищило всі матеріали, які на нас збирали. Але ті люди, які зараз перед вами сидять, це люди унікальні. Їм було що втрачати. І не тільки вони ризикували своєю свободою, бо могли потрапити за грати, але й в тому числі своїм життям. Цього року Житомирщина стала локацією для проведення більшості всеукраїнських заходів національно-патріотичного виховання. Патріотичний напрямок роботи був і залишається пріоритетним для обласної влади та її структурних підрозділів. Про це йшлося під час спільного засідання колегії управління сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації обласної координаційної ради з питань національно-патріотичного виховання. Основна ідея полягає у мотивації громадськості активної молодого покоління. Це стане запорукою небайдужості як нинішнього, так і прийдешнього поколінь, переконані учасники заходу. Ці заходи спрямовані не лише на підготовку, на патріотичне виховання, на підготовку хлопців, юнаків до служби в Збройних силах. У нас у цьому заході брали команди і дівчат. Складно було для нас, можливо, в перший раз, але тим не менше цей досвід показав, що військово-патріотичні заходи не є виключно по якомусь гендерному підходу лише для хлопців та юнаків. Відповідно до закону України про місцеві державні адміністрації, а також указу президента про стратегію національно-патріотичного виховання дітей та молоді на 16-20 роки, було створено обласну координаційну раду з питань національно-патріотичного виховання дітей та молоді і затверджено її склад. А далі у випуску огляд спортивних подій. В Житомирі відбувся 7-й тур відкритого чемпіонату міста серед молодіжних волейбольних команд. В першій грі зустрілись фактично лідери чемпіонату – спортивний клуб «Бердичів» і команда Житомирського агроекологічного університету. Лише п'ята партія виявила переможця. Студенти університету Волині з рахунком 13-10 і не змогли втримати перемогу. Це вдалося команді Бердичева, в якій грають члени збірної України з волейболу. Ми завжди настроєні. Всегда там поддержим команду, все, давай, нормальный счет там говорим.
можна ще виграти. Так вийшло, що ми виграли. Незважаючи на поразку, в активі команди Житомирського агроекологічного університету також багато перемог. Сам я з Вінської області і почав там грати 10 років тому. Прийшовши сюди в університет, зразу попав в состав Житомирського національного і почав уже свою кар'єру тут. В чемпіонаті міста з кожним роком грає все більше команд. Одна з таких – волейбольний клуб «Чуднів», яка настроєна по-бойовому. Я давно займаюся волейболом, ще з 10 класу, в принципі, з Чуднівської школи. І так дух все-таки волейбольний десь мене в чомусь і підтримує, поштовхує до нових ідей. Турнір традиційно відбувається в стінах Житомирського агроекологічного університету. Незмінним організатором, головним суддею змагань є тренер з волейболу, заступник голови Федерації волейболу Житомирщини Анатолій Денисовець, який відмітив рівень підготовки команд. Фактично ми сьогодні грали не чемпіонат міста Житомира, а фактично чемпіонат України серед чоловічих команд майстрів вищої ліги. Тому що в складі спортивного клубу «Бердичів» на сьогоднішній день виступає три гравці команди «Екодім» міста Вінниці, що приймає участь в чемпіонаті вищої ліги України. Сергій Богінський, Максим Возний, новини Житомирщини. Вечір спортивної слави, який традиційно відбувається в Житомирському університеті імені Івана Франка, підсумовує досягнення викладацького складу факультету фізичного виховання і спорту, студентів факультету. Серед них є учасники Олімпійських ігор, чемпіони Європи та світу. Кращих спортсменів, тренерів, викладачів привітали представники спортивної громадськості. Факультет успішно функціонує вже 12 років. Його випускники вже є наставниками молоді. Я відчуваю радість і гордість за здобутки наших спортсменів, за те, що міцніє факультет, що він з кожним роком набирає обертів, що наші студенти звучать не лише на теренах області України, а й на міжнародних змаганнях. У 16-му році найбільше спортсменів є призерами, переможцями з різних видів спорту. В залі університету зібрались фактично усі студенти і не лише факультету фізичного виховання. Студенти представили глядачам різноманітну творчу спортивну програму з багатьма номерами. Серед відмічених студентів – чемпіонка України, учасниця чемпіонатів Європи та світу з легкої атлетики Анастасія Сухоцька. Мені дуже подобається, тому що хороший колектив, хороші преподаватели, цікаві пари. Це не тільки вивчення якихось предметов, там, такі як анатомія, це і спортивні пари, там, де ти і відвлікаєшся, і узнаєш це нове для себе, і ти вчишся, як будеш вчити дітей. Ну, для мене це дуже багато, це новий опит, це щось цікаве і щось нове. Серед студентів є і внутрішньо переміщені особи зі сходу України, які навчаються на факультеті фізичного виховання і спорту. Серед них майстер спорту зі стрибків у висоту, чемпіон України серед юніорів, учасник чемпіонатів Європи та світу серед молоді Роман Кузьмінов. Хочеться досягти в житті не просто позаниматься спортом і щоб забили. Хочеться как бы достичь каких-то высот, чтобы люди помнили, знали. Ну и, конечно, прославлять свой город, свою страну. И мечта, конечно, это побывать на Олимпийских играх и спеть гимн своей страны. И с гордостью сказать, что я из Украины. А завершили студенти і викладачі вечір спортивної слави гімном факультету, який знають і співають всі студенти і викладачі. Сергій Богінський, Віктор Підвисоцький, новини Житомирщини. Такими є інформаційні підсумки цього дня. Наостанок дізнайтеся, що прогнозують синоптики. Хай щастить!
За інформацією синоптиків, у найближчі три доби у Житомирі та області очікується хмарна погода з проясненнями. Втім, 25 листопада місцями можливий мокрий сніг. Вітер південний 3-5 метрів на секунду. Температура повітря 24 та 25 листопада. Вночі мінус 2, мінус 4, в день від 3 до 5 градусів тепла. 26 листопада вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, в день 2-4 градуси тепла. Атмосферний тиск 754 міліметри, вологість повітря 89%.